Всім привіт! Ось кімната моєї доньки. І так як оголосили 2 тижні, ну скажімо так, карантину знову, і в школу не треба йти, то я вирішив зробити ремонт в її кімнаті. Ремонт буде відносно косметичний, просто покажу деякі нюанси, які мало хто показує там, ну і може щось цікаве ви знайдете. Тут обої, ремонт робився років 10 тому, я на той час ще не дуже в ремонтах розбирався сильно. І тільки починав це все, але як міг, так і поклеївся, це буде все здиратися і побачите результат в кінці, хоча навіть в кінці буде неповний результат. Чому саме тепер? Тут потріскав потолок, нас трошки затопили цієї зими. Ще багато дечого, ну тут не дуже видно. Нічого не робилося, в принципі, як кажуть, ти там хочеш. Ну так. Почнемо з того, що треба винести меблі і запакувати все, що буде, не буде мінятися. Я запакував двері, тут поки що налічники не проклеював, вони вставлені, я їх здирати не буду. Просто пошпаклюються, тут буде шпаклюватися. І вже потім я їх промию і перед покраскою я заклею малярним скотчем. Далі, як пакуються двері, це натягується плівком, підійде трохи. І загортається, щоб видно було аж сюди. Отак. Тут уже прихвачується малярним скотчем до самих дверей. Далі, як пакуються ручки? Двері, я думаю, не важко буде пакувати, але ручки, для всіх це проблема. Ви можете, в принципі, замотати малярним скотчем, нема в цьому проблеми. Я просто беру кусок пакувальної плівки, намотую, хорошо так тісно. Потім беру просто кусок звичайного скотчу. Звичайний скотч, звичайний скотч треба клеїти там, де вже викинеться, скажімо так, та річ. Бо тому що якщо ви приклеїте до дверей за ті пару днів, тижнів, що це, воно вже, і воно нікуди не дінеться. Можна, в принципі, отут прихватити до цієї клейки. Але ручка працює і все нормально. Так само з вікном. Пішли. Запаковувати треба теж повністю. Отут я до сюди це буду щупувати нормально. Бо це на швидку заліплював колись дуже. То це навіть не я робив, то не важливо. І отут проклеїти, щоб вікно завжди відкривалося. Звичайно, при покрасці і так далі його краще не відкривати, але бувають моменти, коли буде тут може жарко, занадто вологість, то грунтувати буду, щоб висохло ще там, то це би не мішало. Також ви заліплюєте підвіконник. Саме плівкою, тому що тут буде ґрунтовка, тут буде щось капати. І ґрунтовка це така річ, яку потім тут трохи важко відмивати. Далі. Як бачите, поки що підлога, я вам кажу на YouTube, поки що з підлогою нічого не робив, стоять плінтуса. Поясню чого. Напевно, почнемо з дверей. Ось тут з дверей, наприклад, будь-де без дверей та стендові. З дверей починаєте знімати плінтуса. І от як ви знімаєте, відриваєте кусок малярного скотчу. Тут воно розкладається, тут витягується серединка, викручується і назад закладається. То не важливо. Достаєте малярний скотч і просто коли викрутили даний плінтус, взяли малярним скотчем, написали, що цей плінтус перший, потім другий, третій, і так по колу, по годинниковій стрілці ви так не закрутиш. Чому це робити? Тому що ви потім спокійно в ці самі дюбеля, а частіше там дюбеля, спокійно можете назад закрутити, не створюючи нові отвори. Далі знімаємо малярний скотч, проклеїмо і стелимо це все хорошою, якісною плівкою. Не тою, що пакувати, а саме якісною. Там, не знаю, 300 мікрон, 200 мікрон, вона, здається, йде. На базарі їх багато. Ми повідкручувалися тут, бачите, шпалери, як видно, я опускав до цей, бо бачив в одних спеціалістів, які тільки до цього клеїли. І номера навіть, бачите, 9, якщо йде, точечку не забувайте, щоб не путали з шостими. Хоча у нас шоста, напевне, коробка буде, але то не важливо, шоста коробка. Далі беремо і проклеїмо тут все плівкою і скотчем. І так, ми проклеїли. Для тих, хто як чорна підлога виглядає, глянцева, бо це плівка глянцева. Чому не знімаю це все, до речі? Надалі вже буду знімати сам процес, все красиво, культурно. Просто дівки сьогодні вечором їдуть і треба це все швиденько зробити. Тому я зараз знімаю обої. Хоча по факту, по правилах, треба починати з потолка, тому що в мене тут треба розробити цю штрубу, це стик плит, зашпаклювати, щоб було зачухати і так далі, щоб просто це все осіло і потім не гратися, не відчухувати стіни від тих порохів. Хоча там особо небагато погрунтуєте, але все-таки.
Починати треба саме з потолка. Тобто, якщо ви його маєте робити щось більше, ніж просто фарбувати, ви робите з потолком. Тепер щодо стін. До речі, також треба викрутити вимикач від мене і розетки так по хаті. Но при цьому не забудьте виключити головний автомат або автомат, який йде на дану кімнату. І перед тим, як викручувати, берете звичайно індикатор, у мене їх кругом валяється таких, не знаю, 10 гривень. Перевіряйте, пхаючи в розетку, світиться чи ні. Тому що, наприклад, тут стара будівля, то є одна кімната, де тут автомати два йдуть. Так в одній кімнаті всі розетки під один автомат, тільки одна розетка під інший. Тому звертайте на це увагу. І ось тут вимикач. Вимикач ви маєте скрутити. Всі решта просто дроти, тут видно, вони окремо йдуть. А вимикач маєте скрутити і заізолювати. Все це заізолювати. Що далі робити, я покажу. Але щоб було у вас світло. Як його викрутити, ви просто берете і викручуєте лампочку. Тут ілюструю, я потім викручу, просто зараз, кажуть, решта прибереться. Тут світлодіодна лампочка, вона просто викручується, це легше. Якщо у вас лампочка накалювання, тоді берете або серветку якусь, або, не знаю, рушник сухий чи ще щось, щоб викрутити, щоб вона не лопнула. І ви не попеклись, до речі, бо тут дуже гаряче. Тепер щодо шпалерів. От ми частково почали здирати. У мене був випадок, коли люди сказали, що ми самі здеремо, ви далі зробите. Здерли до ось такого стану. От я вам покажу цей кусок, що ви тут здирали. Бачите? Так, ви здерли шпалери, але оце основа по факту. Це, грубо кажучи, воно з двох слоїв йде. Це звичайні полотняні шпалери, і вони так, можна гратися, здирати, але вони не завжди так здираються. Тому берете просто відро і вода. Це вже від фарби в мене багато, це чисто робочий інструмент. І наносите. От я покажу тут зараз, нанесу. І от я там зліва вже наніс. Буквально перед тим, як знімати цей кусочок, от вам тут ще нанесу. Ви бачите, от воно темніше, якщо порівняти, де я наношу. Я зараз покажу, наскільки воно легше знімається. Не знаю, чи для людей це проблема, але це тільки з такими обоями. Деякі не промокають, в принципі, вам з цим буде складно, але вони знімаються, в принципі, легше. Тому це методом експерименту по-різному обої будуть зніматися. Отак от нанесли, тут я до кінця не наніс, от вони спокійно здираються. Це тут де сухо, а тут де мокре, де намокло. От. Берете і спокійно знімаєте. Шпатель, підділи. І от пішло. Оце все отак грається. Для тих, хто каже, що це легко, нелегко, ви це все потихеньку отак знімаєте. Якщо ви промочили отут, давайте я попробую звідси, ви просто знімаєте повністю. Де сильно промокло, де не сильно, я так легенько понаносив. А взагалі ми двома слоями наносимо. Тобто ми промочили отак, беремо знову буквально через минутки-дві. І ще раз так проходимо. Теж поверх. Щоб ще краще цей. Це набагато полегшує. Давайте дивіться, щоб я камеру не перекидав. От буквально я тільки що мочив, але воно чуть все рівно ще засохше. Але вже збирається набагато краще і легше. Тому ми зараз беремо, навіть саме відпадає. Це якщо клеїлось на той клей, який потрібно, а не на той, який там ПВА чи ще щось. Бачите, тут вже нема води, то воно відривається. А тут, в принципі, підділи і погнали.
Ну що, народ? Основна частина, в принципі, закінчилась. От стіни білі. Зараз включимо крючки, прибираємо це все. До речі, пройшло, здається, 2 чи 3 дня з вихідних. Так, 3 дня. Тут вже не воняє фарбою, зараз здираємо це все, відмиваємо, що треба. Можливо, ще покрашу білою батареєю. Але покрашу, коли в нас буде виключене опалення, тому що, щоб краска не відлущувалася і все так само. Цією ж фарбою, в принципі, і пофарбую. Чому? Бо того, що вона хорошо так на пальці не липне. І взагалі нормально. Я підтримую цю ідею з такими фарбами. Може вони там не дихають, чи ще хто там що любить і так далі. Але фарби такі, що миються, і є такі фарби, що взагалі можна щіткою терти. Що тут наступний крок? Ми це знімаємо, миємо, чіпляємо плінтуса, особо я показувати не буду. І заносимо меблі, які тут стояли, розкладаємо, і потім я включу, що тут як. Ну, також ми чіпляємо розетки, виключателі. Не буде поки що, от видно, тут лампочка ще висить на патроні. Її не буде. В малої є ідея, до речі, це ще не фінішний результат стіл. Скажімо так, це можна назвати великим білим полотном для творчості моєї дитини. Хай це звучить так. Вона хоче тут творити, вона хоче тут щось, скажімо так, своє. Ідеї є цікаві, в нас вже були навіть деякі ідеї змінювались. Ну що вийде, в принципі, може я в цьому відео не покажу, але от ми зробимо ще люстру, саме зробимо якось. Цікаво. І тоді, напевно, я покажу вже, якщо тоді буде готова кімната, повністю пофарбована з тим, що вона там надумала, то ми ще покажемо її. І так починаємо прибирати. Ну що от, в принципі, ми позаносили частково меблі. Ще тут, звичайно, на стінах буде чіплятися, але це вже дизайн, декор, те, що побажає дитина і так далі. Можливо, от коли зроблю лампочку, чіплю і це все буде готове, воно буде ще в продовженні відео. Тут основне це ліжко. Є прохід тут. Хто буде кричати, що немає проходу, стілець, правда, треба занести. Стілець, робоча зона, в принципі, посидіти є. Це така, такий шкаф купили з ліжком і так далі. Шухлядки всякі. І основне, що треба було зробити, в принципі, це отакий більш-менш простір. От, тут є такий у нас каремат. Воно займається трошки, можна сказати, спортом чи ще чимось. Аеробіки всякі і так далі, пригати і бігати. І отут зона така от, 1,5 метра точно є. Для всяких спортивних діянь, скажімо так. Так що все. Робіть ремонти, не бійтеся цього. Якщо не можете, кличте мене. І хай буде з вами щастя.